Майже 400 українських туристів застрягали в аеропортах. Мова йде про єгипетський Шарм-ель-Шейх та український Бориспіль. Люди кажуть, що вони є клієнтами туристичної компанії JoinUp. Як повідомили п'ятому каналу, в цій компанії літак з Єгипту вже вилетів. Відповідно, він має забрати туристів і з України. Приземлення в Борисполі очікується вже найближчої години. В аеропорту зараз перебуває моя колега Евеліна Михайленко. Вона на прямому зв'язку зі студією, тож будемо знати більше. Евеліна, доброго вечора. Скільки людей в Борисполі чекає на рейс? Чи запропонувала їм компанія, туроператори якусь компенсацію за незручності? Доброго вечора тобі, Віталію. Близько 200 туристів, клієнтів JoinUp з 12-ї години ночі перебувають тут, в терміналі F Борисполя, аеропорту Борисполя, оскільки не можуть вилетіти до єгипетського міста Шарм-ель-Шейх. Спочатку виліт мав бути о 3:35, потім вони побачили інформацію на інформаційному стенді, що їхній рейс переноситься на 13-ту дня. Частину туристів поселили до готелів, і це було безкоштовно, але дорога була за свій кошт, а частина туристів, які мешкають в Києві або ж неподалік, добралися додому своїм шляхом, своїм коштом. І після того, як повернулися вони сюди по обіді, дізналися, що їхній рейс знову перенесли, і так відбувалося ще 4 рази. Кажуть пасажири, що туроператор причини затримки їм не пояснює і перенаправляє, як вони їм дзвонять, туроператору дзвонять, і туроператор їх перенаправляє до авіаперевізника, яким є Буковина. Але з ними зв'язку також в пасажирів немає. Пропоную послухати далі безпосередньо самих людей, які очікують на свій довгоочікуваний рейс. Изначально у нас должен был быть вылет в 3:35 ночи. На данный момент у нас на табло вылет перенесен на 19:30. И окончательной информации, когда мы сможем вылететь, у нас нету. К сожалению, у нас нету выхода на компанию авиаперевозчика. Мы обращаемся в турфирму JoinUp, которая занималась нашими турами. JoinUp нас отправляет к авиаперевозчику, но не дает никаких контактных данных, ну, никакой информации. Мне говорят, что она, этот самолет еще даже не выехал, не вылетел с Египта. То есть, когда он будет, неизвестно. Перенесли на 7, сейчас на 7:30. И у меня просто единственный вопрос, мы вообще сегодня уедем? Или у нас все-таки будет отпуск? Ладно, я там, я лечу с девочкой, да, а кто с детьми? Ну, что им делать? С грудниками, ну, с грудничками. Ну, честно, просто у меня нету слов по этому поводу. Ми також спробували зв'язатися із туроператором JoinUp телефоном. Там повідомили, що справді була складність із бортом, але нині ситуацію владнали, і вже незабаром пасажири зможуть нарешті полетіти до Шарм-ель-Шейху. Пропоную послухати менеджера, з яким спілкувалися. Была техническая сложность одного из бортов, который теперь уже вылетел. 15-15 вроде как вылетел из Шарма по Киевски. Что туристов всех заселили в отель, там покормили, соответственно, под вылет всех собрали и повезли в аэропорт. Ну, то есть не было такого, что все где-то сидели просто в аэропорту все это время. Ну і остання інформація, яка нині відома пасажирам, це те, що о 19:30 ніби мають вже розпочати реєстрацію на цей рейс, але чи справді це буде так, будемо відстежувати, оскільки точної інформації поки що невідомо.